Усіх мешканців Панівців Борщівського району від старого до малого об'єднала подія, оповита сумом. Вони вшановують пам'ять свого односельчанина, який загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Михайлу Григоришину у квітні мало б виповнитись 26 років. На пам'ять про молодого бійця на фасаді школи, де він навчався, у його рідному селі встановили меморіальну дошку. Буде надихати жити для свого народу, шанувати свій народ, плекати в ньому цінності, ті, що стосуються нашого українського серця, і ті Божі цінності, які будують людину. Пом'янути Михайла Григоришина приїхали його побратими із Нацгвардії, добровольчих батальйонів, різних бригад та підрозділів Збройних сил України. Хлопець служив спочатку у 51-й, а згодом у 128-й бригадах. Він пройшов Іловайськ, воював у Мар'їнці, Донецьку. Очевидці пригадують, як він неодноразово рятував життя інших бійців чи виносив на своїх плечах тіла загиблих. У той сумний день його підрозділ стояв на одному із ключових напрямків у селі Чорнухіно. 31 січня 2015 року співслужбовці бачили, як під час обстрілу Михайло впав, але до нього не можна було дістатися через бойові дії. Рідні довгий час сподівалися, що він живий, але результати ДНК-експертизи підтвердили смерть Михайла. Поховати його вдалося аж 20 квітня у рідних Панівцях. Михайло дуже був дуже чесною людиною, відданою батьківщині, своїй справі. Він показав просто це не на словах, а на своєму життєвому прикладі. Просто пішов, держава покликала, він пішов служити, пішов на виконувати різні бойові завдання різної складності, він відмовлявся ніколи не відступав. Бійця пригадують як дуже позитивну людину із великими голубими очима. Михайло був дуже добрим, цікавим, веселим хлопцем, кажуть знайомі. Він був в хорошому сенсі слова навіть шаленим, любив дуже мотоцикли, з ним було цікаво. Він міг останню сорочку з себе зняти, тільки щоб допомогти своїм друзям. Був такий добрий, відзивчивий. Буде нам його не хватати. Дуже він був дружнім в колективі, відповідальним, працьовитим, слухався командира, виконував накази. Мені дуже імпонує, і я маю честь, що я з ним служив. Дуже хороша людина. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Михайло Григоришин посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня.